Форум починається у залі Полтавського інституту післядипломної освіти. Зібралися на нього батьки, педагоги та патрульні. Вони першими і звернулися до присутніх. Пресофіцер управління патрульної поліції у Полтавській області Катерина Григоренко переконує, найголовніше для нормальних відносин школярів з дорослими – навчити дітей правильно спілкуватися. Учні повинні не боятися, переконує патрульна, говорити зі старшими на будь-які теми. Як закладається до дитини це відношення до розмови, до комунікації, до зворотнього зв'язку, від цього залежить взагалі все – її психологічний стан, її поведінка, її доля. Це дуже важливо, щоб дитина вміла говорити, щоб вона хотіла говорити вам, хотіла говорити батькам, педагогам про те, що з нею трапляється. Серед присутніх батьків – мама учня з Карлівського району Тетяна Качалка. Вона розповідає, приїхала сюди, аби перейняти досвід педагогів та інших батьків. Можливо, зараз у нас діти більш такі інноваційні, більш розвинені, чим виховували нас. І тому хотілося б щось для себе дізнатися, потім цим досвідом поділитися з нашими батьками. Зараз у нас якраз перехідний вік. Є, звичайно, як у кожної може дитини, там, але не суттєво, скажімо так, поки ми з цим справляємося. Ну і хотілося б, якби сьогодні, ну, особисто для себе, ну, більше налагодити оці відносини мама-дитина. Далі тему критичного мислення для присутніх розкриває старший викладач кафедри менеджменту освіти Полтавського обласного інституту післядипломної освіти Тетяна Бондар. Вона пояснила, зараз існує багато сучасних технологій. Усі вони допомагають розвивати комплексно і креативне мислення, і критичне. А це значить, ділиться спеціаліст, діти можуть самостійно ухвалювати обмірковані та незалежні рішення. Насправді, найсучасніші дослідження в нейропедагогіці нам дають дуже багато інструментарій. Я дуже тішуся, що наш інститут долучився до такої гарної ініціативи і щороку проводить батьківський форум, оскільки ми маємо змогу оцими найновішими інструментами поділитися з батьками. Одночасно в інституті працювали три тематичні локації. На них розглядали різні теми. По завершенню відбувся діалог у форматі питання-відповідь. Марина Покшіна, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».